Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми» – це спільний проєкт «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА1». Мене звати Наталка Седлецька. В Україні триває конкурс на обрання суддів нового Верховного суду – найвищого органу країни, за яким лишатиметься останнє слово у будь-якій судовій суперечці. Цього тижня навколо нього розгорівся скандал. Конкурс у розпалі, а на сайті досі не оприлюднені досьє кандидатів. Активісти пікетували орган, що проводить відбір – Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Якщо члени кваліфкомісії з зарплатами від 120 до 230 тисяч гривень в місяць неспроможні організувати процес сканування папірців. Наш журналіст Сергій Андрушко стежить за перебігом конкурсу до Верховного суду від першого дня. Чи буде відбір прозорим та чесним? Чи потраплять до найвищого судового органу країни лише найчесніші та найпринциповіші люди? Багато залежить від самої процедури відбору. Найцікавіше спостереження про перебіг конкурсу у нашому матеріалі. Перший день іспиту на посаду суддів нового Верховного суду – тестування. На іспит до найпрестижнішої судової інстанції Верховного суду з'їжджаються кандидати. Єлизавета Євграфова приїхала на рейндж-ровері, який не зазначений у її електронній декларації за 2015 рік. Ціна на найдешевший новий рейндж-ровер зараз починається від 1 200 000 гривень. Єлизавета Євграфова сьогодні суддя Вищого спеціалізованого суду. А скажіть, ваша машина? Яка? Рейндж Ровер. Мамина. Мама в мене на сьогоднішній день пенсіонер. Ну, у неї машина, у неї достатня пенсія. Ця машина не була куплена півтора року тому. Ну, вона пенсіонер. Ну, на сьогодні, так, да, пенсіонер. А півтора року тому була теж пенсіонер? Ну, вона держслужбовець в відставці. Вона... Держслужбовці може дозволити Рейндж Ровер купити? У неї досить нормальна пенсія. А який держслужбовець, на якій посаді мама працювала? Ну, це приватна інформація. За інформацією з веб-сторінки адвокат-консалтинг Єлизавета, дочка судді Конституційного суду України у відставці Павла Євграфова. Цей суддя також був кілька років заступником голови Конституційного суду України. На мерседесі приїхав на тест адвокат Андрій Мельник. Це моя дружина. Звісно. Дружина у вас ким працює? Дружина зараз в мене не працює, раніше працювала в Києві. А ким? Ким працювала? В спілки кредитні з кредитним інспектором. За 15 рік він та його родина не отримали жодної копійки доходу, відповідно до поданої декларації. На наступний день іспиту кількість кандидатів, які під'їжджали на авто, суттєво скоротилася. Кандидати головно йшли пішки або їхали на таксі. Під час практичного іспиту написання судових рішень було заборонено користуватися мобільним телефоном як у залі, так і за межами. Чи правильно я розумію, що кандидати, які пишуть письмову роботу, не можуть користуватися мобільним телефоном, не можуть виходити в цей час в коридорі користуватися мобільним телефоном? Чи все ж таки можна? Не можна. Кандидат до Верховного суду, нинішній очільник окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк розповів, чому він дивився мобільне в коридорі. А ви користувалися мобільним телефоном? Я користувався мобільним телефоном раз, коли виходив, подивися, скільки часу. Але ж заборонено навіть в коридорі користуватися мобільним. Ну, здається, в коридорі там не зазначено. Тобто це я при вході в туалет глянув, скільки часу все. Тому я правила не порушував. Нинішній очільник Вищого господарського суду України швидко щось переписував з мобільного телефону за кілька хвилин до старту іспиту. За день до другого іспиту на сайті комісії з'явився дозвіл користуватися друкованими паперовими носіями. Було помітно, хто з кандидатів був добре ознайомлений з цією рекомендацією. Суддя Павло Вовк, очільник окружного адміністративного суду Києва, Юрій Заборинський, суддя Вищого адміністративного суду України, деякі нинішні судді з Вищого господарського суду та інші претенденти. Деяких кандидатів було десятки роздруківок. Заборонено було користуватися коментованими актами. Очевидно, з'ясувати, що дозволено, а що ні, у численних роздруківках для уповноважених осіб було важче, аніж розібратися у змісті книги. Ми стали свідками, як лише в одного кандидата забрали роздруківки, бо знайшли те, чого не має бути на іспиті. Цю можна, цю ні. Ні, ви не
те показують. Я відкладала. Ось ви відкладали. Аналіз. Ну, от аналіз, так само аналіз. Вибачте, ви читали нашу інформацію на нашому сайті. Деякі кандидати під час письмового іспиту почувалися більш впевнено. Нинішній голова Верховного суду України Ярослав Романюк мав чи не найменше книг на столі під час другого письмового іспиту. Просто під час написання письмової роботи, коли кандидати рахують кожну вільну хвилину, він виходив в коридор, щоб дати вказівки охороні, поспілкуватися з членом комісії та щось попити. Згодом з'ясувалося, що голові нинішнього Верховного суду України дісталося завдання, яке було схоже із тим, яке він міг особисто ухвалювати як суддя торік. Окремі кандидати отримали у вигляді практичного завдання справу, яку вони розглядали півроку тому. Вони практично є ідентичними матеріалом справи, яку розглядали окремі кандидати. Це є Ярослав Романюк, Валентина Семененко та суддя Людмила Охрімчук. Поки не зрозуміло, чи міг хтось ще з кандидатів отримати перевагу і завдання у вигляді судового рішення, яке ухвалював сам раніше. Вища кваліфкомісія обіцяла оприлюднити тексти усіх чотирьох завдань, які отримали кандидати. Однак досі тексти цих завдань не були оприлюднені, і фактично ми не можемо стверджувати, чи отримали і інші кандидати схожі переваги чи ні. Брати повністю копіювати. Конкретний кейс судовий, практичне завдання такого конкурсу не можна. І мені важко повірити в те, що саме це мало місце. Перед виходом матеріалу в ЕТР Вища кваліфікаційна комісія суддів України листом відмовила в ознайомленні із трьома іншими завданнями. Таким чином перевірити, які ще кандидати судді могли мати переваги перед іншими учасниками, неможливо. Підстава відмови – наказ голови комісії Сергія Козякова. Ця інформація віднесена до службової. На відміну від першого дня іспиту, коли роботи кандидатів одразу відсканували, після другого дня іспиту сканування письмових робіт відклали на наступний день. Написані роботи кандидатів перевезли до будівлі Вищої кваліфікаційної комісії. Пояснення – нема сканерів. Чому не тут сканують? Нема сканерів. Немає можливості. Завершення першого дня іспиту. На проекторі оприлюднюють результати усіх кандидатів. Це має показати відкритість і прозорість роботи комісії. Бланки відповідей кандидатів відскановують. Згодом бали рахує комп'ютерна програма. Результати закодовані. Але щось пішло не так. Представники комісії оголошують, що до касаційного адміністративного суду написали свої роботи 117 кандидатів. Загалом 117 бланків. Всі результати зараз бачите на... Під час повторного відеоперегляду ми не виявили 8 результатів претендентів, які згодом, утім, були оприлюднені на сайті. Не показали 8 результатів учасників по адміністративній спеціалізації і показали в, м'яко кажучи, незручному виді декілька десятків результатів по інших спеціалізаціях. Не висвітлилися на екрані результати Павла Вовка, судді окружного адміністративного суду Києва, Олега Білоуса, судді Вінницького апеляційного адмінсуду, Юрія Мельника, доцента Академії Держуправління при Президентові України, Семена Стеценка, першого заступника директора Інституту кримінально-виконавчої служби, Тетяни Шипуліної та Яни Іваненко, обидві судді Вищого адміністративного суду України, Олега Кониченка, судді Донецького окружного адміністративного суду і Оксани Тарасишиної, судді Одеського окружного суду. Вона не подолала мінімально допустимий прохідний бал. Кілька кодів бракувало спочатку. Згодом вони з'явилися. Один із цих кодів – Павло Вовк. З'ясувалося. Сергій Степанович, для мене це новина, топ-новина, номер один. Тому що в мене немає ніякого коментаря про це. Думки представників від комісії розділилися. IT-представник Вищої кваліфікаційної комісії України підтвердив, що на їхньому відео цих результатів теж немає, і пояснив, чому. Ми просматривали відео наше, яке є у нас. У нас теж дві камери знімали. На этих камерах тоже Александр подтвердит, мы не нашли
вроде бы этих работ. Здесь был, ну, как бы человеческий фактор, что человек был уставший, он сутки не спал до этого, этот оператор. Ну, мы все не спали практически, готовились к этому тестированию. Вот что он мог ошибиться, ну, фізично, і не показати просто цю роботу. Але член комісії Андрій Василенко представ іншу позицію комісії. На екрані продемонстрували усі результати. Результати оприлюднювалися на екрані. Так. Так? Те, що вони не попали на відео, так, з якихось причин, вони були оприлюднені на екрані, але на відео вашому їх нема. От, це трохи різна постановка питання. Це не значить, що їх нема, і це не значить, що вони не були оприлюднені. Комісія на прохання схем поки не надала доступу для ознайомлення із результатами роботи тих учасників, які не були відображені на екрані. Могло статися так, що саме ті результати, яких не показали, завантажувалися найдовше. Через якісь причини. Загалом результати тестів після сканування відображалися не відразу. Доводилося чекати по 2-3 хвилини. Кожні наступні результати змішувалися із уже попередніми на екрані. Не можна було з'ясувати, які результати з якого сектора. Одного разу довелося повторно відсканувати результати, оскільки їх сканування зупинилося. Необхідно пересканувати, тому що сканер з технічних причин не сканував ці роботи. Цей хаос в цифрах, як ви його оцінюєте? Я оцінюю як використання для цілей демонстрації загалу результатів програмного забезпечення, яке для цього не призначене. У мене не може бути претензії до програмного забезпечення, бо його, судячи з усього, створювали для інших цілей. Компанія, яка опікувалася технічним рішенням оприлюднення результатів, ТОВ iQusion IT. Цю систему розробляла компанія ТОВ iQusion IT. Вона саме розробляла для вас, от саме для виведення, чи вона не для вас розробляла, а для інших. Це узкоспеціалізована програма, яка спеціально розроблялася для Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. У грудні компанія ТОВ iQusion IT без тендеру за переговорною процедурою отримала підряду комісії на суму 2 мільйони 277 тисяч гривень. Компанія iQusion здійснювала розробку програмного забезпечення першого етапу автоматизації робочих процесів комісії за процедурами, які відбулися в проєкті USAID. Це, ви знаєте, відомий проєкт американської допомоги Україні. Також вони були запрошені поруч, я так, наскільки я пам'ятаю, з іншими деякими компаніями до продовження роботи на наступному етапі. Цей наступний етап якраз застосовується в тому числі зараз. В свою чергу, в самій американській грантовій організації USAID повідомили, що у 2015 році Вища кваліфкомісія суддів України звернулася до них з проханням про підтримку в автоматизації бізнес-процесів комісії. Американці оголосили тендер на виконання робіт, де ТОВ iQusion IT обрали переможцем. В організації кажуть, що ТОВ iQusion IT виконало зобов'язання за даним контрактом у повному обсязі. ТОВ iQusion IT є правонаступником компанії iQusion. Відповідно до судового реєстру, компанія iQusion неодноразово згадувалася в журналістських розслідуваннях. Є численні згадки про цю компанію і у судовому реєстрі. Так, у торішньому клопотанні слідчого СБ у Києві і області зазначено. За 2 роки на рахунки iQusion та ще однієї фірми з держбюджету перераховано понад 100 мільйонів гривень. Разом з тим роботи фактично не виконуються, а до актів виконаних робіт вносяться недостовірні відомості щодо їх обсягу. Незважаючи на це, державні установи перераховують на рахунки фірм кошти в повній мірі. У своєму листі ТОВ iQusion IT надала посилання на сторінку компанії, де вже є інформація з цього приводу. Зокрема, про те, що причини переслідувань – шантаж з боку правоохоронців та корупція. ТОВ iQusion IT повідомило, що у 2016 році розробило та поставило програмне забезпечення підсистем для конкурсу у повному обсязі. У листі підкреслено, що експлуатацію цих підсистем зараз здійснюють фахівці Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Загалом схеми виявили, що не всі результати кандидатів були продемонстровані відразу після іспитів, а компанія, яка займалася розробкою технічного рішення, згадувалася раніше у розслідувальницьких матеріалах журналістів. Також після другого іспиту деякі кандидати мали перевагу перед іншим, оскільки мали написати судове рішення у завданні, яке було схоже з тим рішенням, яке у реальному житті ухвалювали кандидати. Найближчим часом комісія має оголосити прохідний бал для другого іспиту та його результати. Тоді стануть відомі імена тих, хто потрапить до завершального етапу конкурсу на посаду судді Верховного суду «Співбесіди».
Вже навесні Україну відвідає моніторингова місія ЮНЕСКО. Експерти на власні очі побачать стан Софії і Лаври, щоб на літній сесії вирішувати, чи включати їх до списку таких об'єктів всесвітньої спадщини, які перебувають під загрозою руйнування чи знищення. Така прицільна увага не завадила б і іншим пам'яткам Києва місцевого значення. Мало того, що їх руйнує час та недобросовісні власники, так тепер старовинні будівлі зіткнулися ще й із зовнішньою загрозою. Будівельною епідемією. Нещодавно мережу сколихнула новина. Невідомі хочуть збудувати висотку впритул до історичного будинку колись відомого роду Терещенків, який зараз переживає не найкращі часи. Ми з'ясували, хто взявся за цей зухвалий проєкт. Та, як показує досвід, цього впливового забудовника зазвичай нічого не спиняє. Розслідування Валерії Єгошиної. Літо 2016-го. Ми прогулювалися столичним бульваром Шевченка з Мішелем Терещенком, нащадком відомого роду промисловців і меценатів. Він народився у Франції, де й прожив довгий час, але приїхав жити на батьківщину своїх предків. Навіть обрався мером невеликого міста Глухів. У цій родинній садибі в Києві народився його дід. Я був дуже багато разів в цей дім. В цей дім, точно, де родився сам мій дідусь. Що для мене цей дім, звісно, дуже... Ну, я не можу дивитися цей дім без емоцій. Це дуже важливий дім. Утім, будинок був у власності Терещенків лише у дореволюційні часи, а згодом багато разів змінював господарів. Востаннє – у 2008 році. Наша програма вже показувала, як його занедбують нинішні власники – бізнесмени. Торік це помітили інспектори міського управління охорони культурної спадщини, які змусили нинішніх власників підписати спеціальний документ – охоронний договір, тобто зобов'язання привести історичний будинок до ладу. Документ є у нашому розпорядженні, у ньому і резюме спеціалістів. Стан пам'ятки незадовільний. Зима 2017-го. Дружина Мішеля Терещенка Олена зараз активно опікується ситуацією навколо садиби. Вона звернула увагу на новенький будівельний паркан поряд з будинком. Садиба Терещенків знаходиться в край незадовільному стані. Стіни почалися вже візуально рушитися прямо на очах. Я думаю, що зараз будинок вже в аварійному стані. І звісно, що будь-які будівельні роботи по сусідству це повністю зруйнують цю будівлю. Про цю ситуацію вона письмово повідомила і мера Києва Віталія Кличка. Ми поцікавились його думкою про проєкт майбутнього висотного будівництва поряд із пам'яткою. Я вперше бачу цей проєкт. Якщо потрібно, буду отримувати інформацію. Я впевнений в тому, що історична частина нашого міста повинна бути не зруйнована. Наше місто повинно бути привабливим для туристичної спадщини, яку ми отримали від наших пращурів. Проєкт, який зараз обговорюють у ЗМІ, від початку був опублікований на сайті відомої архітектурної студії Бородкіна, яка його і розробила. Це 17-поверховий офісно-готельний комплекс «Леоніс». Висотка якраз між садибою Терещенків та комплексом «Аш Тауер» з готелем «Хілтон», будівлею в 26 поверхів. Активісти кажуть, що саме вона подала поганий приклад забудовникам. Вона, безумовно, псує, вона дуже сильно дисонує, і більше того, вона є таким першопрохідцем, за яким, скоріш за все, будуть намагатися йти інші. Дуже помітна будівля, і на неї будуть посилатися. Якщо є така будівля, то, відповідно, нова така ж сама будівля не буде великою проблемою для історичного центру, тому подібне. Згідно з історико-архітектурним та історико-містобудівним опорними планами міста, ця ділянка знаходиться в зоні регулювання забудови першої категорії, що означає заборону висотного будівництва. І будувати нове можна лише зважаючи на основні закономірності історичної забудови. Окрім того, ділянка знаходиться в межах історичного ареалу міста, де будувати вище 27 поверхів не можна, а це в середньому 9 поверхів. Але забудовнику Леоніса місто дозволило спроєктувати комплекс на 17 поверхів. Проте власники будівництва мають передбачити законні інтереси та вимоги власників будівель по сусідству.
Втім, теперішні власники старовинної садиби Терещенків, які самі руйнують будинок своєю бездіяльністю, тепер обурені. Сусіди про свої плани з ними нарадились. Це була попытка договоритися. Попытка договоритися пользоваться нашей територією, скажімо так, на время строительства. А проект ми написали спеціальний запрос о том, що хотим, щоб з нами теж согласовувався. Потому как мы считаем, что наши права могут ущемляться. Для того, щоб місто погодило початок проєктування, забудовник надав чиновникам перелік документів. Ми звернули увагу, що з-поміж них значиться і історико-містобудівні обґрунтування. Цей документ ще перед проєктуванням кожен, хто хоче будувати в центрі, має погодити в профільному управлінні чи Мінкульті. В даному разі і там, і там. Департаменту культури невідомо про факти і наміри звернення до департаменту культури для погодження історико-містобудівного обґрунтування. У Мінкульті кажуть, що фірма зверталася за погодженнями, але за іншими. Про історико-містобудівні обґрунтування не йшлося. Просило погодити проект будівництва, паспорт упорядження фасадів та генеральний план. Але база не містить інформації про те, чи надавалася відповідь на це звернення, чи відповіді не було. Хто надумав звести комплекс «Леоніс»? Розпорядник землі – львівська фірма «Рома М». Більшу частину ділянки на бульварі Шевченка фірма купила ще у 2007 році за 6,5 мільйонів гривень. Меншу фірма орендує у міста. Львівські бізнесмени у 2013 році отримали й дозвіл на будівництво. Підрядником зазначена будівельна компанія «Інтергалбуд». І власник землі, і підрядник пов'язані між собою. В засновниках товариства «Рома М» – компанія з управління активами «Crystal Asset Management». Кінцевий бенефіціарний власник – Валерій Кулаков. Він же – формальний власник «Інтергалбуду». Діяльність цієї будівельної компанії неодноразово потрапляла в об'єктив схем. Цей житловий комплекс на місці гастрольного театру в Житомирі. І скандальний будинок в Десятинному провулку. Хто ж насправді стоїть за «Інтергалбудом»? І хто такий Валерій Кулаков? Донедавна він – постійний помічник народного депутата з групи «Відродження» колишнього регіонала Володимира Зубика. Його зв'язок із депутатом Зубиком можна легко прослідкувати і досі. Засновником товариства «Будівельна компанія «Інтергалбуд» є дочірнє підприємство «Інтергалбуд» – товариство з обмеженою відповідальністю фірми «Інтергал». Єдиним засновником якої є компанія з управління активами «Crystal Asset Management», власником і засновником якої є екс-помічник Зубика Валерій Кулаков. Дві з цих трьох фірм зареєстровані на столичній вулиці Анрі Барбюса, 28Б, де розташована приймальня народного депутата Володимира Зубика. Тож, аби запитати про зв'язок із компанією та майбутнім будівництвом, схеми відправилися в офіс «Інтергалбуду», де розташована громадська приймальня депутата Зубика. Депутата там не виявилося. Як і в Верховній Раді під час пленарних засідань всередині лютого. Хоча, за даними електронної реєстрації, депутат приходив із самого ранку. Спілкуватися з журналістами телефоном він також відмовився. Я надіслала запит у позаминулу п'ятницю. Звертаєтеся, добре, і ми тоді відреагуємо. Дякую. Ваша служба каже, що вони не знають. Втім, на запитання про те, чи має він вплив на відому будівельну компанію та чи знав він про плани будівництва компанії свого на той момент ще помічника, прес-служба Зубика зрештою надіслала відповідь. Хочу зазначити, що я не є акціонером будівельної фірми «Інтергал». Що стосується мого колишнього помічника Валерія Кулакова, то він вже більш ніж 4 роки не є моїм помічником, та я не маю інформації стосовно його бізнес-справ. При цьому переадресація з депутатської пошти екс-регіонала стоїть на адресу помощник@intergal.com.ua. Не вдалося на місці зустрітися із власником компанії та екс-помічником Володимира Зубика Валерієм Кулаковим. Зрештою, він також письмово відповів на запит щодо планів та деталей майбутнього будівництва. Товариство КУА «Crystal Asset Management» є компанією з управління активами та володіє часткою корпоративних прав на товариство «Рома М». До компетенції власника корпоративних прав не входить коло питань, зазначених у вашому листі. Саме директор вирішує усі питання господарської діяльності товариства, а вирішує такі рішення одноособово.
Ми звернулися і до директора товариства, зареєстрованого у Львові, Олега Саківа. Проте на запит він не відповів. Компанія, яка замовляє будівництво у центрі столиці, знаходиться недалеко від центру Львова. Зареєстрована ось тут. Значить, дивіться, яка ситуація. Його я не знаю. Вони тут тільки орендують кімнату і тримають архів, якісь документи приходять зрідка. Тож, коли саме планується почати будівництво, поки невідомо. Але після стількох років на ділянці у приватній власності з'явився паркан. Нещодавно комунальники навіть наклеїли на нього припис власникам за те, що вони не прибирали територію навколо. Вочевидь, будівництво впритул до будинку пам'ятки може не тільки продовжити руйнувати вигляд історичного центру, що вже започаткувала сусідня багатоповерхівка, але й призвести до фізичного руйнування старовини. Адже чи переживе 1,5-річна садиба, яка йде тріщинами буквально на очах, побудову багатоповерхівки поряд, особливо враховуючи, що забудовники турбуються про її збереження тільки на папері, тепер питання. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проєкт «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі «Радіо Свобода Онлайн». Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!